Червоний Хрест має працювати в окупованому Криму, а перевізників, що в обхід міжнародних санкцій працюють на захопленому Росією півострові, треба карати по закону. Так, протистояти окупаційній політиці Кремля в Криму пропонують представники президента України в Автономній Республіці Крим. Як захистити права українців на півострові, говорили сьогодні політики та економісти. Думки експертів збирали мої колеги. Отримати паспорт із тризубом, одружитися та захистити свої права в українському суді. Усі ці звичні для мешканців материкової України процедури мають бути такими ж доступними і для українців із нині окупованого Криму. Врятувати кримців від бюрократичної тяганини, за словами постійного представника президента в Криму Бориса Бабіна, зможуть центри із надання адмінпослуг, які мають з'явитися якомога ближче до захопленого Росією півострова, наприклад, у Херсонській області. Реєстрація шлюбів для кримчан. У нас 4-й рік Крим окупований, і те, що там люди досі мають, можливо, бажання утворити родини, досі ніхто навіть не думав серйозно. Або питання безкоштовної правової допомоги для населення тимчасово окупованих територій. Ухвалити закон, який дозволить президенту призначати керівника півострова за зразком Донецької та Луганської областей, пропонує перший заступник постпреда президента в Криму Ізет Гданов. Також він вважає, що треба перекрити шлях товарам із окупованого Криму за кордон, а на перевізників, що працюють в Криму в обхід санкцій, треба заводити кримінальні справи. Здесь тоже необходимо проводить работу. Если не будут предприняты с их стороны меры, необходимо здесь вводить санкции в отношении их объектов на территории материковой части Украины. Зброя та військова амуніція від США та ЄС – це добре, проте замало для захисту територіальної цілісності України. За словами першого віце-спікера Верховної Ради Ірини Геращенко, ситуація із правами людини в окупованому Криму потребує втручання міжнародних організацій. Представників Червоного Хреста в кримських в'язницях вже 4 роки чекають несправедливо засуджені українці. І це ненормально, що Червоний Хрест, який, до речі, має мандат на територію всієї України працювати, але вони нейтральні, вони незалежні, вони чекають, поки їх з караваєм туди запросять окупанти, і цього ніколи не буде. І вони за 4 роки жодного разу не були в жодній тюрмі, в Криму, в жодній. І кілька разів передали посилки, при цьому не бачачи українських заручників. І представники президента, і економісти одностайні: окупація Криму скінчиться, але відступаючи, Росія застосує тактику спаленої землі. І Україна має бути готова відбудовувати свій Крим. Тетяна Солій, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.